охорони утворення районних у Чернігові рад, присвоєння звань почесний громадянин міста, звільнення Ольги Хоніч, про загрози для старту опалювального сезону, будівництво школи-дитсадка на Бобровиці, затримку ремонтних робіт на вулиці Героїв Чорнобиля та недобудову на розі Київської та П'ятницької. Про це й не тільки з пленарного засідання останньої літньої сесії Чернігівської міської ради 7-го скликання. Після символічного липневого відпочинку депутати Чернігівської міської ради 7-го скликання майже у повному складі у сесійній залі. Зареєструвалося 33 депутатів. Присутні міський голова та секретар міської ради. На порядку денному з додатковими питаннями 28 проєктів. 44-та сесія проходить синхронно з першим пленарним засіданням новообраного парламенту 29 серпня. Хочу повідомити, що президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення 29 серпня Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників України. А далі активно попрацювали. Встигли розглянути майже без обговорення 14 питань порядку денного. Першим підтримали рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Чернігова. Прийнято рішення про встановлення в залі засідань та над входом в міську раду національного синьо-жовтого прапору. Серед учасників тих подій був Сирина Валерій Юрійович, якому сьогодні рішенням сесії пропонується присвоїти звання почесний громадянин міста Чернігова. На жаль, посмертно. За 35 рішення прийнято за основу і в цілому. Почесних громадян у Чернігові уже 23. Це звання посмертно присвоєно за видатні заслуги у галузі культури, укріплення демократії та захисту прав людини і громадянина, першому голові Чернігівського руху Валерію Сарані та кандидату історичних наук, археологу Володимиру Коваленку. За видатні заслуги у галузі науки і освіти та сприяння просуванню позитивного іміджу Чернігова в Україні та за кордоном. За видатні заслуги у галузі спорту звання почесний громадянин міста Чернігова присвоєне Олені Костевич, спортсменці штатної збірної команди України з кульової стрільби, олімпійській чемпіонці 2004 року, дворазовій бронзовій призерці 20-х Олімпійських ігор 2012-го, багаторазовій чемпіонці та призерці чемпіонатів світу та Європи, заслуженому майстру спорту України. Відповідний проєкт рішення підтримали депутати Чернігівської міської ради 7-го скликання на пленарному засіданні 44-ї сесії. Згідно з поданою заявою, на сесії розглянули питання про звільнення заступника міського голови Ольги Хоніч з посади та подякували їй за роботу. Згідно з поданою заявою, за згодою сторін, я хочу принагідно, ви знаєте, немає ідеальних людей, до кожного є зауваження. Можливо, там, ну скажімо, і у депутатів присутніх є зауваження. Але я хочу, як міський голова, подякувати Ольгі Петрівні за те, що вона в межах своїх можливостей, в межах своїх знань, робочого часу, вона мені допомагала і жодної підлості за цей час від неї не було, що є в наші часи, особливо в чиновницьких, як кажуть, коридорах, досить важливо. Вона є відданою людиною, вона намагалась, знову, в межу свого розуміння, своєї сили, можливості допомагати місту, приймала участь в усіх напрямках роботи відповідно до її компетенції. Її звіт наданий письмово. Є пропозиція, проєкт рішення з цього приводу прийняти за основу і в цілому. Подякувати
Петрівні і побажати їй подальших успіхів і подальшій кар'єрі. За 35 рішення прийнято. Давайте подякуємо. Після чого внесли зміни до складу виконкому. І тут підтримали пропозицію Владислава Трошенка. Виходячи з того, що ми спільно пропрацювали 3,5 роки, виходячи з того, що, повірте, моєму досвіду і моєму слову, дуже висока є вірогідність дочасних виборів, є пропозиція, там, скажімо, не ускладнювати конструкції якихось політичних і інших, не добирати людей виконком, а скоротити до 9 членів виконкому. Внесли зміни до цільової програми з охорони та збереження пам'яток культурної спадщини і підтримали встановлення меморіальної дошки Левку Лук'яненку на вулиці Рокоссовського. Проголосували низку поточних проєктів рішень, внесли зміни до цільової міської програми підтримки учасників АТО та членів їх сімей, де передбачили можливість виділення родині загиблого бійця 20 тисяч гривень з бюджету на встановлення надмогильної споруди при похованні на будь-якому кладовищі у Чернігові. Наразі 8 родин уже отримали кошти за цією програмою. Надали згоду на передачу на баланс управління ЖКГ так званих знахідок або дитячих та спортивних об'єктів, встановлених окремими політиками на території міста. Після такої інтенсивної роботи міський голова запропонував оголосити перерву у роботі пленарного засідання, аби депутати змогли долучитися до заходів із вшанування пам'яті українців, які полягли на Сході, в боротьбі за незалежність України та її територіальну цілісність. Далі розглядали бюджетні проєкти рішень. У рамках їх обговорення порушили питання щодо збільшення депутатського фонду. Додаткових надходжень на даний час немає. Збільшити обсяг фінансування програми в частині депутатського фонду наразі немає можливості. Ми можемо це розглянути на вересневій сесії. Фінанси міста є публічно доступними, можемо продискутувати це питання і прийти до рішення. Мені не зрозуміло, як можна там оце може співпасти в одній тезі, тобто в одному реченні, тобто не до виконання бюджету і збільшення витрат. Ми бачимо, що бюджет не виконується не тому, що його не можна виконати, да? А він не виконується тому, що такий стоїть план. Він не почав виконуватися ще з минулого року. То з минулого року на цей рік перейшла заборгованість перед підрядниками, яку необхідно було погасити. Це раз. По-друге, якщо ми дивимося, наприклад, податок з доходів фізичних осіб, за перше півріччя 2018 року надійшло 409 мільйонів гривень. Бюджет на цей рік, на півріччя, 550, надійшло 514. Тобто надійшло на 25% більше. А скільки повинно надійти? На 50% більше? Це нереально. Тобто ми розуміємо, що бюджет до кінця року, той, що запланований по доходам, перевиконання не буде. Острих заперечень нема. Єдине прохання, просто що всі питання, я ж вам казав і звертався щиро до кожного депутата, в тому числі Віктора Едуардовича, до вас. Якщо є якісь питання, я є на робочому місці, будь-які дискусійні питання, давайте ми їх вносить в комісії, вносить до сесійної зали, обговорювати, приходить до якихось висновків і відповідні приймати рішення. Влаштовувати десь бурю в стакані на ровному місці, я думаю, що це треба і нам, і себе поважати. Тобто в мене пропозиція остаточна така, яку я сформулював, що ми зараз приймаємо ті рішення, які у нас опрацьовані і консенсусом є прийнятими загально. Питання виділення чи 4200, чи можливо менша сума, чи
можливо, ми утримаємося від цього рішення. У нас буде місяць, ну, практично, я думаю, достатньо. Ми його обговоримо і приймемо зважене рішення. На пленарному засіданні в черговий раз озвучили аргументи щодо доцільності прийняття рішення про неутворення районних у місті Чернігові рад. Це питання нашого майбутнього. Майбутнього мешканців нашого району. І Новозаводського, і Деснянського, і всього міста. Чи буде в цьому майбутньому депутатський корпус районних рад? Чи буде підтримка цього депутатського корпусу? Чи буде його робота? Чи не буде? Чи отримують мешканці адміністративні, консультаційні, інформаційні послуги від працівників цього району Новозаводської ради, Деснянської ради? Це нам зараз вирішувати. І від того, як ми проголосуємо, так воно і буде. Тому в мене прохання відповідально підійти до цього питання і проголосувати за покликом нашого майбутнього, щоб у нас майбутнє було згідно демократичного вибору. Згідно тої інформації, яка є в інтернеті на сайтах Деснянської та Новозаводської ради. Ну, наприклад, Деснянська районна рада, 42 депутати. На звіт було два рази голови за практично 4 роки і по одному разу звіти керівництва, кожного керівництва. Звернень згідно статті 10 закону депутатів було тільки те саме, вообще невідомо скільки, а депутатських запитів два. Тільки два депутатських запитів і 42 депутатів. Отак вони працюють. Далі. Три було, я вибачаюсь. 20 було по Новозаводській. Ну і зробили два рази звернення до міського голови. І один раз звернення до міської ради. Оце рішення, яке вони приймали. Більшість рішень стосувалась виключно тих позицій, які надає повноваження міська рада. Ці дані некоректні, які були висказані. Це чисто політичне питання. Повністю переведемо весь функціонал районних рад, частково на виконком, частково на фінансове управління, частково на управління архітектури містобудування. Те, що стосується чистки вулиць, замовником буде ЖКГ, ці роботи, у нас же, вибачте, трактористів і трактора ми ж нікуди не діваємо. Тобто у нас все це, як ми єдине, що адресну програму переведемо цю з районних рад на відповідні ЖЕКи, а їх буде фінансувати управління. Ось тому весь функціонал ми все аналізували. Там, ну скажімо, і відповідально все розбирали багато разів. Так, я підтверджую, що зросте навантаження на виконком. Що ми будемо розглядати на виконкомах, очевидно, робити їх частіше. І ці там дрібні питання ми будемо розглядати на виконком, але це, вибачте, той напрямок, за який не треба хвилюватися. От. А решта, я наголошую, що всі соціальні служби, повністю всі напрямки, послуг, які надавалися, вони все це буде лишатися. Я думаю, що, можливо, ми десь покращимо ще навіть оце, управляємось цих процесів і навпаки наблизимо владою людей. Не віддалимо, а наблизимо. За 28 рішення прийнято. Я дякую, шановні депутати, за це відповідальне рішення. Тож Деснянська та Новозаводська районні в місті Чернігові ради продовжать свою роботу до визначеного чинним законодавством часу. А на новий термін депутатів до районних рад не обиратимуть. Функції окремих управлінь передадуть до міської ради. Для того, аби визначитися з новою структурою та збільшенням повноважень діючих управлінь, депутати мають час до наступних місцевих виборів. Згідно з даними фінансового управління міської ради, це дозволить зекономити від 15 до 21 мільйона бюджетних коштів. Нагадаємо, напередодні питання про неутворення районних у місті Чернігові рад пройшло громадське обговорення. Також проголосована низка земельних проєктів рішень. Додатково, за пропозицією міського голови Владислава Трушенка, до порядку денного
Запропонований проєкт рішення про звернення Чернігівської міської ради до Кабінету міністрів України щодо вирішення проблемних питань у галузі теплогенерації. Його розглядали у кінці засідання. Депутати Чернігівської міської ради звернулися до новообраного Кабінету міністрів України з проханням не допустити зриву початку опалювального сезону, бо така загроза у Чернігові є. І ця проблема виникла не вчора. Про це йдеться у тексті документу, який депутати більшістю голосів підтримали на 44-й сесії. Енергоринок заборгував станом на минулого вівторок 200 мільйонів ТЕЦ. Є. Вугілля сьогодні на залишку в ТЕЦ менше, ніж торіч було. Приблизно на, там, скажімо так, якщо звітна цифра називалась 35 тисяч, то минулого року це було більше 50 тисяч, десь 55-60 тисяч ми зустрічали в осінь. Юридично НАК «Нафтогаз» має право і всі можливості, надані законом, не дати ліміти газу. Я просив би, щоб, можливо, на наше звернення все-таки новий кабінет міністрів, профільний міністр енергетики, можливо, це заставить все-таки уряд звернути увагу на цю ділянку роботи і відрегулювати. Незважаючи на те, що 95% населення вчасно розраховується за житлово-комунальні послуги, є окремі люди, які накопичили чималі борги. Так, населення має сплатити за отримані послуги «Обтеплокомуненерго» майже 88 мільйонів гривень, а ТЕЦ – 48, йдеться у зверненні. Причини – зростання тарифів відповідно до подорожчання газу, зменшення на 45-47% кількості субсидіантів у минулому опалювальному сезоні у порівнянні з попереднім. Тільки некомпенсована різниця у тарифах складає 211 мільйонів гривень. І як результат, «Обтеплокомуненерго» має борги перед НАК «Нафтогаз України». Крім того, що недостатність коштів, борги не повернуті, різниця в тарифах, є зобов'язання 90% від поступлення на розрахунковий рахунок давати НАКу. Постійно на гачку, і ці суми заборгованості не 20, не 30 мільйонів, що ми б там могли десь перекритися, 300-400. Тобто нам їх і взяти, ніде, і мріє за це ніде. Як наслідок, перше за останні десятиліття у частини житлових будинків Чернігова з травня відсутнє централізоване постачання гарячої води. Є загроза початку опалювального сезону. Незважаючи на велику роботу з боржниками, ситуація все ще залишається загрозливою. Тому для нормального проходження опалювального сезону, щоб уникнути негативних соціальних наслідків, міська рада просить Кабмін прийняти ряд підзаконних актів, зокрема ті, які стосуються регулювання відносин між НАК «Нафтогаз» та теплопостачальними компаніями у питаннях оплати за газ, механізму відшкодування очікуваних збитків, різниці у тарифах, якщо тарифи встановлюються менше, ніж економічно обґрунтовані. Також міська влада просить не допустити зростання ціни на газ, який використовується виробниками теплової енергії для постачання тепла і гарячої води, особливо на потреби населення. У Різному депутати обговорили низку проблемних питань, з якими прийшли чернігівці на сесію. Одне з них стосувалося транспортних проблем мешканців мікрорайону Шерстянка та Астри. Район Шерстянка, район Астра, район вулиця Щудінова. Сполучення нет в принципі. 41-й виїжджає на маршрут в кількості одного автобуса. Всі попитки обращення к Рижому у нас нічим не увінчалися абсолютно. Згідно договору, 41-й маршрут тимчасово обслуговує Чернігівське комунальне підприємство. Там повинно працювати 6 автобусів з інтервалом руху 10 хвилин. Але так як автобуси бувають водій не виходять, виїжджають на 4, буває 3, а бувають випадки, коли дійсно було 2 автобуси на лінії. Нужно или же городу перейти на новую систему оплаты, чтобы решить полностью проблему, вырешить проблему транспорта, да? Чи закуповувати комунальний транспорт, тому що дійсно автобуси в тролейбусному управлінні, вони вже дуже старі і ламаються часто. І по-друге, це відсутність водіїв на підприємстві. Приватні перевізники відмовляються від маршрутів. Я вже вкотре проводив, знову оголосили конкурс на даний маршрут, але бажаючих немає.
Міський голова доручив профільному управлінню провести спільну нараду з приватними перевізниками та визначитися, як з найменшими втратами вирішити проблему з громадським транспортом для мешканців цих мікрорайонів. На пленарному засіданні у черговий раз говорили про перспективи будівництва у мікрорайоні Бобровиця нової початкової школи та дитячого садочка на місці аварійного приміщення 23-ї школи. Нагадаємо, це питання обговорювалося неодноразово. Проводилися громадські слухання, на які запрошували мешканців мікрорайону. Міська рада вже замовила проєкт і передбачила на це чималі кошти. І як не дивно, знайшлися люди, які мають іншу думку. Вони готові відправити своїх дітей навчатися у це пристосоване та аварійне приміщення, бо не готові витрачати кошти на проїзд у громадському транспорті. Це єдиний навчальний заклад в нашому районі. Кожного року нам обіцяють нову школу. По факту ми приходимо не нової школи, не ремонту цієї школи. Тому у нас прохання залиште нам нашу школу, поки розробляється проєкт, поки виділяються кошти на будівництво нової. Залиште нам нашу. Я звертаюся зараз до депутатського корпусу і до міської ради, і до вас як до депутатів, до засновників даного закладу. Тому що відповідно до положення про організацію роботи охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу, маючи на руках експертизи, несе відповідальність керівник навчального закладу і начальник управління за безпеку дітей, ми не можемо там розпочати навчально-освітній процес. Тому я пропоную окремим питанням винести в порядку денний і всім депутатам поіменно взяти на себе відповідальність і проголосувати про початок там освітнього процесу. І взяти на себе відповідальність за безпеку життя дітей. Я можу подати звіт зараз публічно, можу вас ознайомити з технічним звітом стану приміщення. Тому, ну, щоб трошки розуміли і взяли на себе відповідальність, не просто шукали десь крайнього потім, а розуміли, про що ви говорите. Я, чесно кажучи, не знаю, що вам вже казати на сьогоднішній день. Я розумію, що, знаєте, от думку кожної людини взагалі в світі, в місті врахувати, ну, неможливо. Неможливо. І в будь-якому випадку виникають ситуації, коли хтось знову-таки піднімає питання, а чому там не загальноосвітня школа, чому початкова школа. Я просто хочу повернути вас коротко до подій, коли відбувалися громадські слухання, і було через засоби масової інформації сповіщено, що такі громадські слухання щодо якраз бачення громади, будівництва, чи це школа, чи це садочок, вони відбулися. Тобто всі, хто, не знаю, ну я не впевнений, що можна донести 100% до кожного інформацію про зібрання, ну тим не менше в засобах масової інформації вона була. Ті люди, які прийшли, вони підтримали будівництво саме садочку і школи. На той момент, коли відбувалися громадські слухання, державні будівельні норми дозволяли будівництво перших 9 класів і дитячого садочка. Коли, вони і зараз дозволяють. Коли все, що ми завгодно. Почалися, але це буде 4-поверхова будівля з ліфтами, з усіма решта вимогами, яка з'їсть половину цього приміщення. І все. Тому ми це ж проговорювали 150 разів. Ми це проговорювали. І я просто отримав відповідь на своє депутатське звернення щодо якраз перспектив. Була робоча група, в якій ми збиралися. Тобто проєктанти і представники управління освіти, вони пояснили, що змінилися норми і, наприклад, якщо раніше на цю дитину потрібно питання було не 2 квадратних метри. Послухай, зараз питання в людей не в тому, що там будується щось не то. Питання перше, що в них є, значить, ну, скажімо, вони сумніваються, що там щось буде будуватися, це і вони точно хочуть там знаходитися, поки воно не почне будуватися. Значить, по суті, ми можемо, ну, по суті, чим ми ризикуємо? Ми нічим не ризикуємо, у нас розробляється проєкт. Ми його можемо дофінансувати, розробити цей проєкт. Будь ласка, якщо це приймається рішення, винайдіть спосіб, проведіть відповідні громадські слухання всієї Бобровиці, зберіться, я вам пропонував.
зберіть там 100 чоловік представництва, можете в цій залі, можете в хіміках у нас. Зберіться, прийміть рішення, та й крапка. Ну, про що, от ми зараз про що говоримо? Якщо ви хочете лишитися у 23-й школі, і ви вважаєте, що це ви зробите плюс вашим дітям, ви зробите їм мінус з усіх точок зору. З точки зору, скажімо, здоров'я їхнього, з точки зору їхніх знань. Оце буде два мінуси, які ви зробите. Ми зараз розробляємо проєкт, і ми будемо будувати школу-садочок, і ви можете брати участь в поточному, там, скажімо, поточних роботах з приводу цього проєкту. Є депутат відповідний, який може виступити модератором від мікрорайону. Тобто я вам публічно заявляю про те, що ми будемо будувати на місці 23-ї школи існуючої, школу, садочок сучасно. Школа і дитячий садочок будується для дітей. Я хочу поставити вас до відома, що в цьому мікрорайоні дітей від 0 до 18 років менше тисячі. А тепер давайте з цієї позиції і виходить. Чи потрібно? Люди кажуть, що їм треба там школа. Ну, школа, яка буде налічувати десь 600, ну, може, і 600 не буде налічувати, тому що дитячий садочок – це десь 300 маленьких діток. Ну, а далі там до 18 років там залишилось зовсім мало. Тому, якщо виходить з цієї позиції, то дітей там для повноцінної школи нема, для того, щоб її будувати, щоб просто стояла. Це перше. А дитячий садочок там з школи, я згодна, що там дуже потрібен, тому що там мікрорайон такий. Але якщо ми думаємо на перспективу, що там будемо будувати і розвиватися місто в ту сторону, я маю на увазі на Бобровицю, хоч мало це вірогідно, що туди мало вірогідно, то тоді перспективи для того, щоб будувати, витрачати кошти на повноцінну школу, на повноцінну таку будову, я думаю, нема. Школа-сад це саме таке прийнятне рішення, і я думаю, воно задовольнить всіх. Абсолютно права Якуба в цьому питанні на 350%. Ми потихеньку збудуємо школу-садочок і все зробиться. І не будемо створювати ці волни на рівному місці, коли ми вже товклися і так рік навколо цього питання. Вислухали один одного, дискутували, прийняли врешті-решт рішення. Зараз якийсь відкат одних з чи окремих представників, там, а решта погоджуються. Решта, які погодились, вони не вбачали ніяких зазіхань, вони не прийшли. Якщо ми там, ну, треба зібрати слухання і з'ясувати. Тобто, я б на сьогоднішній день нічого б не міняв. Знаєте, оце шатання, тобто ми втратимо рік, де все. Хочете втратити рік, в принципі, це ваша воля, врешті-решт. Можемо на це поводитися, де все. Тож питання у черговий раз обговорили. Проєкт у роботі. Міський голова та депутати готові закласти у бюджет наступного року кошти для того, аби мешканці Бобровиці отримали сучасний, комфортний дитячий садочок та початкову школу. Також у Різному депутати та мешканці міста озвучили низку інших актуальних для міста питань. 23 липня в Чернігові відбувся круглий стіл на тему демонополізація послуг з обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, відповідальність сторін та безпека газопостачання, на якому керівники акціонерного товариства «Чернігівгаз» в присутності представників управління Держпраці інформували керівників ОСББ і управителів будинків про те, що, перше, вже рік «Чернігівгаз» не здійснює технічне обслуговування і не несе відповідальності за стан внутрішньобудинкових газорозподільчих мереж багатоквартирних будинків. Друге, тепер відповідальність акціонерного товариства «Чернігівгаз» закінчується на вході в будинок. І третє, «Чернігівгаз» зобов'язує горів ОСББ та управителів будинків підписувати запропонований акт розмежування балансової належності з акціонерним товариством і укласти додаткові договори на обслуговування внутрішньобудинкових газорозподільчих мереж багатоквартирних будинків з іншими надавачами послуг.
Пропоную доручити депутатській комісії з питань ЖКХ дослідити це питання і надати рекомендації стосовно захисту життя, здоров'я і прав мешканців міста від свавілля монополіста. В свою чергу хотів би нагадати, що за моєю ініціативою вже є створена робоча група, яка вивчала питання можливості безоплатно забрати з державної в комунальну власність газові мережі на території міста. Як ми встановили, ця можливість є. І коли ми станемо власниками газорозподільчих мереж, можливо, розмову з монополістом можна буде вести зовсім з інших позицій. І інтереси мешканців міста захищати більш ефективно. Були знайдені у нас важелі впливу, як міська влада може боротися з гральним бізнесом, ну, не дивлячись на ті заяви, які робляться до поліції, що він нелегальний в Україні, це питання Верховної Ради, тому що у них всіх є ліцензії. І на даний момент міська поліція там, і обласна поліція нічого не може їм зробити. Але міська рада, ну, депутати міської ради можуть їм обмежити час роботи, можуть обмежити їхню зовнішню рекламу, тим самим створити умови некомфортні для ведення бізнесу. Може. Час роботи і реклама. Да, ми з цього приводу збиралися, обговорювали і було прийнято рішення передбачити, щоб мали погоджений виконавчим комітетом режим роботи і внесено до правил благоустрою, щоб в разі його порушення можна було штрафувати за порушення правил благоустрою. Правила благоустрою в новій редакції розробляються, цей вже пункт там розроблений, але там ще воно не прийнято, тому що не до кінця узгоджене питання розміщення зовнішньої реклами і концепція зовнішньої реклами. Сьогодні під видом всіх лотерейних білетів працює там зовсім не лотерейні білети. На лотерейні білети потрібно 2 квадратних метри, значить, приміщення. У жовтні мають винести на регуляторну процедуру для обговорення відповідний проєкт рішення щодо порушення правил благоустрою у Чернігові. Закінчення реконструкції мереж та капітальний ремонт дороги по вулиці Героїв Чорнобиля затримується, повідомив міський голова. Я звертаюся до чернігівців, до мешканців вулиці Героїв Чорнобиля з особистим вибаченням і беру значну частину відповідальності особисто на себе за те, що, скажімо, з метою економії ми розробили проєкт реконструкції мереж на вулиці Героїв Чорнобиля. Ми хотіли залишити центральну, яка якраз по центру вулиці, бетонну звукову каналізацію. Ми замінили всі мережі згідно проєкту і зараз ми приходимо до висновку, що треба вносити зміни до проєкту і додаткове фінансування, і все-таки є великі ризики, те, що у нас великі кошти витрачені, плюс ми ще витратимо кошти на влаштування дорожнього покриття, і все-таки ця зливова каналізація, вона є міною уповільної дії і ненадійним елементом цієї дороги. Об'єктивно сьогодні у нас і радянські проєктанти ще лишилися з тими підходами, що зекономить кошти, дешевше і так далі, і так далі. Сьогодні чітко тут висловився з цього приводу, що там, де стосується серйозних ґрунтовних речей, вони повинні робитися раз і навіки, і не, скажімо, економія ця буде дорожче в 5 разів потім стоїть. Нагадаємо, реконструкція цієї ділянки дороги передбачає серйозні роботи щодо заміни каналізаційних та водопровідних мереж. Вони мали тривати до вересня, але тепер термін їх завершення затягується на кілька місяців. Доведеться вносити зміни до проєкту і замовляти інші труби під комунікації, бо попередні не витримують навантаження важкої техніки. Ми нижній шар асфальт робимо від Голлівуда до Алексеєва. Скажімо, там заїзди знову з іншого боку на мікрорайон існує. Зараз ми будемо вносити корективи до проєкту, закуповувати цю трубу. Все робиться задля того, щоб потім ця вже дорога слугувала
відповідний там термін, ми не заглядали хоча б 10 років. Нагадаємо, заміна мереж по вулиці Героїв Чорнобиля від проспекту Миру до вулиці Київська – один із масштабних проєктів, які виконуються у Чернігові. Він буде реалізовуватися протягом 2 років і передбачає капітальні роботи із заміни водопровідних та каналізаційних мереж. По їх завершенню по вулиці Героїв Чорнобиля вкладуть новий бортовий камінь та нижній шар асфальтобетонного покриття. Верхній шар дорожнього полотна – покладуть наступного року, після того, як ущільниться ґрунт. Терпіння у міського голови лопнуло. Власник недобудови на розі вулиць П'ятницька та Київська має врешті-решт визначитися з її подальшою долею. Про це заявив Владислав Трошенко на пленарному засіданні 44-ї сесії під час розгляду питань у Різному. Каже, особисто знайомий з замовником цієї архітектурної споруди, яка з квітня 2008-го мозолить очі мешканцям у центрі міста. Нормальні стосунки людські. Власником всієї будівлі трикутної, яка там городжена, і я його просив декілька разів, все відбувається, вже мої прохання, протягом останніх 2 років. У мене діалог є, розуміння є, да-да-да, от-от-от. Значить, я все, я розумію, і питання не рухається. Нагадаємо, 11 років тому ця ділянка землі була виділена корпорації «Проун» під будівництво 2-поверхового магазину меблів. Тоді мешканці багатоповерхівки, яка стоїть поруч, влаштовували акції протесту. Скаржилися на те, що цей об'єкт розташований буквально під їх вікнами та повністю закриває фасади інших підприємств, які розміщені на 1-му поверсі. Багатоповерхівки. Тоді протести уляглися, але меблевий магазин тут так і не з'явився. Ось що думають люди щодо цієї споруди. Полурозвал стоїть. Полурозвал. І скоро обрушиться от це людям на голову. І забор тут, і криша там. Літ 10 воно стоїть тут без діла. Тобто, один варіант – або знести, або достроїти. Ну, ніхто ж не береться. Хазяїн цієї стройки – чоловік безсовісний. Він раз з корюковки, я тут взяв землю і держить. Чого він держить землю? Люди просили зробити кіоски, все, от этот весь дом. Безлад зробили. Час перемовин з власником недобудови вийшов. Далі міська рада з замовником буде вести діалог уже в інших кабінетах та установах, заявив мер. Прохання до депутатського корпусу щодо неподовження терміну оренди земельної ділянки і в судовому порядку будемо звертатися щодо знесення цієї будівлі. Також у Різному депутати звернулися до міського голови з проханням провести аудит тих споруд, які значаться як житлові, але знаходяться в край непридатному стані і становлять загрозу для сусідніх будинків та людей. Після обговорення депутатських звернень 44-та сесія Чернігівської міської ради 7-го скликання завершила свою роботу.